Вперше своє конституційне право дніпрянка Олександра реалізувала на виборах президента 2019 року. Але через те, що дівчина була зареєстрована за однією адресою, а фактично проживала за іншою, виникли незручності. Тому, почувши, що цьогоріч законотворці змінили умови голосування і дозволили виборцям змінювати виборчу адресу, вирішила відвідати Держреєстр. Возникла двояка ситуація, коли я вирішила поміняти избирательный адрес, тому що по інформації одних сторон говорили, що якобы мені нужны документи, підтверджуючі мой новий адрес проживання, там, наприклад, договор оренди или что-то в этом роде, а другие же говорили, что можно просто приехать с паспортом и поменять его, я решила рискнуть. Дівчина взяла паспорт і поїхала до відділу ведення Державного реєстру виборців Шевченківської райради. Саме до цього району територіально належить її фактичне місце проживання. Здравствуйте, я хочу поменять свой избирательный адрес. Доброго дня, сядайте. Спасибо. Заяву. Все виявилося і справді просто. Процедура зайняла лише 10 хвилин. Дівчина написала заяву та засвідчила в ній свою фактичну адресу проживання. Говорить, дійсно, жодних документів, окрім паспорту, не знадобилося. Є й інший спосіб змінити виборчу адресу. Також можна звернутися ще на сайт Державного реєстру виборців і прямо там зробити. Але для цього потрібен буде цифровий електронний підпис. Ну, я думаю, що не дуже важко зробити в Приватбанку електронний підпис і змінити виборчу адресу. Експерти кажуть, у першу чергу цьогорічні інновації у законодавстві спрямовані на вимушених переселенців з Донбасу та Криму, оскільки вони фактично були позбавлені права голосувати на місцевих виборах. Тепер і переселенці, і ті українці, які живуть не за місцем реєстрації, стали повноправними учасниками виборчого процесу. Потрібно лише встигнути або написати електронну заяву про зміну виборчої адреси, або відвідати відділ Держреєстру. Термін, коли це можна зробити, спливає 10 вересня. 10 вересня до кінця робочого дня нашого відділу. Тобто до 17-ї години особа може звернутися з заявою. Черг у нас немає, ви бачите. Тобто працюють всі. Після зміни виборчої адреси дізнатися про це можна прямо у відділі Держреєстру або отримати повідомлення на електронну чи поштову адресу. Перевірити себе у списку виборців можна на сайті Державного реєстру виборців. Якщо громадянин забажає ще раз змінити виборчу адресу, зробити це зможе лише через рік. Альона Вітрова, Денис Крикус, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».